Шановні колеги, хотів би поінформувати вас коротко про основні події у сфері європейської інтеграції, які відбулися останнім часом, і проанонсувати деякі заплановані події. Почнемо з санкцій, шостого пакету санкцій Європейського Союзу. Дискусії і в Європейській комісії, і серед держав-членів тривають, очевидно, триватимуть на цьому тижні. На жаль, одна країна досі продовжує блокувати цей пакет санкцій. Продовжує блокувати конкретну санкцію, яка полягає в ембарго на постачання російської нафти. Ми знаємо, що і керівництво Європейської комісії, і окремі лідери держав-членів докладають зусиль для того, щоб переконати лідера Угорської Республіки не політизувати це питання, відкинути будь-які амбіції і дійсно продемонструвати ту єдність, якою пишається Європейський Союз. На жаль, від Угорщини чуємо поки що спекуляції щодо тих чи інших витрат, які Угорщина змушена буде понести для того, щоб позбавити себе від залежності від російської нафти. І спекулюючи цими іншими цифрами, насправді бачимо, що угорська сторона хоче це питання, цьому питанню продати політичний статус. На відміну від інших деяких держав, які також на сьогоднішній день мають досить високу залежність від російської нафти, але вже сьогодні намагаються докладати необхідних зусиль, в тому числі фінансових, для того, щоб побудувати альтернативні джерела постачання і російської нафти, і російського газу до своїх держав. Сподіваємося, що ці дискусії будуть позитивними і врешті-решт шостий такий вже очікуваний пакет санкцій буде прийнятий незабаром. Питання економічної підтримки Європейським Союзом. На минулому тижні були прийнята низка рішень щодо фінансової підтримки України з боку Європейського Союзу. Хочу лише відзначити, що загальна цифра підтримки, яку Європейський Союз надав Україні з початку війни, з початку відкритої війни Росії проти України, 4,5 мільярдів євро. На минулому тижні Україна отримала другий транш макрофінансової допомоги обсягом 600 мільйонів євро. Ці кошти вже на рахунках України. На минулому тижні Україна отримала чергові кошти до так званого Європейського фонду миру. Додаткові 500 мільйонів євро, і загалом цей фонд складає на сьогодні 2 мільярди євро. Це ті кошти, які держави-члени Європейського Союзу можуть використовувати, коли постачають Україні додаткові обсяги важкого озброєння, яке так потрібно на сьогодні Україні. І на минулому тижні було прийнято рішення про запровадження нового траншу макрофінансової допомоги для України у розмірі до 9 мільярдів євро. Це безпрецедентна сума, яка будь-коли виділялася Європейським Союзом Україні та й, напевно, іншим третім державам. Звичайно, це рішення ще має бути обговорено і схвалено на рівні Ради ЄС і Європарламенту, але це ті кошти, які будуть спрямовані безпосередньо до бюджету України для того, щоб підтримувати і фінансову стабільність України, і відповідним чином допомагати Україні у важкій економічній ситуації, в якій вона опинилася внаслідок російської агресії. Дуже важливо, що Європейський Союз продовжує розвивати ті інструменти допомоги економічної, про які вже було оголошено. Мова йде про трастовий фонд солідарності з Україною. Визначено вже три основні напрямки, на якому цей фонд буде працювати. Це питання гуманітарні, тобто допомога біженцям. Це питання підтримання фінансової ліквідності. І це питання подальшої повоєнної відбудови України, про яку слід думати вже сьогодні. Ми сподіваємося, що вже найближчим часом Трастовий фонд солідарності з Україною запрацює на повну підтримку. І дуже важлива нова ініціатива, яка з'явилася також на минулому тижні, це програма відновлення України, відповідна платформа і відповідний інструмент щодо відновлення України, реконструкції України. Це те, що спрямовано, власне, на реконструкцію України і її повоєнну відбудову. Європейська комісія представила таку ініціативу, знову ж таки, вона має обговорено бути державами-членами і відповідним чином затверджена. Важливою також ініціативою стало запровадження ініціативи «Шляхи солідарності», яка покликана збільшити спроможність існуючих коридорів між Україною та Європейським Союзом для збільшення кількості постачання української аграрної продукції до країн-членів ЄС та інших країн. Ця ініціатива покликана на те, щоб європейський бізнес залучав якомога більшу кількість своїх спроможностей для того, щоб таке зерно йшло з України до відповідних країн. І працюємо над тим, що вже ближчим часом було укладено угоду про лібералізацію транспортних перевезень між Україною і Європейським Союзом.
очікуємо на мандат Європейської комісії, і в червні така угода має запрацювати. До політичних питань отримання Україною статусу кандидата на членство в ЄС робота триває. Європейська комісія готує відповідний висновок щодо того, чи відповідає Україна копенгагенським критеріям членства. Очікується, що такий висновок буде підготовлений вже на початку червня. І цей висновок дійсно визначить подальші кроки щодо України, зокрема потенційне надання нашій державі статусу кандидата на членство України в Європейському Союзі. Безумовно, триває робота з державами-членами. Президент України на минулому тижні приймав в Україні прем'єр-міністра Португалії Антоніо Кошта. Велика частина розмови була присвячена саме статусу України кандидата, ставленню Португалії та інших країн до цього питання. Буквально вчора президент України приймав президента Польщі Дуду, і також ці питання були одним із центральних під час обговорення. Президент має регулярні телефонні контакти з лідерами держав-членів, зокрема, відбулися розмови з прем'єр-міністром Італії паном Драгі, регулярно відбуваються розмови з президентом Франції Макроном, з канцлером Німеччини Шольцем. І всюди ці питання знаходять обговорення, і президент України чує і знає, і бачить позицію держав-членів, і відповідним чином реагує на цю позицію. Дуже важливо про те ж сказати також, що постійні регулярні опитування Євробарометру показують, що серед населення держав-членів Європейського Союзу позитивне ставлення до членства України лише зростає. На сьогоднішній день така цифра середня становить 66%, але в деяких державах вона набагато більше. Та ж сама Португалія має 87% тих, що підтримують Україну. Тобто громадяни Португалії за вступ України до Європейського Союзу. Сподіваюся, що держави-члени, керівництво держав-членів буде відповідно свою позицію враховувати, коли буде визначати це рішення. Окремо хочу запитатися на питаннях Західний Балкан. Досить часто чуємо, що питання Західний Балкан, вирішення питання щодо вступу цих країн до Європейського Союзу має передавати питання України. Це ми бачимо, що той штучний аргумент, який вживають деякі держави-члени. На минулому тижні президент України отримав листи від президента Північної Македонії пана Пендеровського і від прем'єр-міністра Албанії Еді Рами. В обох цих листах на адресу президента України було чітко сказано, що і Північна Македонія, і Албанія підтримують надання Україні статусу кандидата вже у червні цього року на засіданні Європейської Ради. Таким чином, аргумент про протистояння українського питання і балканського питання є штучним і винайденим для того, щоб унеможливити прийняття тих важливих рішень, яких так потребує Україна. Ну і наостанок зазначу, що ми продовжуємо роботу з державами-членами і на рівні Офісу президента України. Зокрема, на минулому тижні відбулася моя поїздка до Чеської Республіки. Проведено мої зустрічі з прем'єр-міністром Чехії, з головою Сенату парламенту Чехії, з міністром закордонних справ, з міністром справ Європи. Дуже важливо, тому що Чехія головує у Європейському Союзі, починаючи з липня цього року. І вже сьогодні необхідно обговорити пріоритети чеського головування в Європейському Союзі, серед яких, безумовно, одним з найважливіших стане питання України. Про це домовилися відповідними представниками. Час для формулювання пріоритетів ще є, тому до кінця червня будемо ці пріоритети уточнювати з тим, щоб Україна дійсно стала в центрі уваги чеського головування. 30-31 травня, тобто вже на наступному тижні, відбудеться спеціальне засідання Європейської Ради за участю усіх лідерів держав-членів ЄС та керівництва Європейського Союзу. Це спеціальне засідання присвячено декільком важливим питанням, питанням оборони, питанням продовольчої безпеки, але першим і найпріоритетнішим питанням буде питання України. Воно вже включено до порядку денного. Отже, сподіваємося, що на наступному тижні держави-члени Європейського Союзу, їхні лідери обміняються думками щодо ситуації в Україні, яким чином необхідно подвоїти зусилля щодо допомоги Україні в економічному плані, яким чином Україна готова буде забезпечити продовольчу безпеку. І безумовно очікуємо, що відбудеться предметна дискусія щодо наступних етапів інтеграції України до ЄС, в тому числі щодо надання їй статусу країни-кандидата.